Найграндіозніше співоче шоу України X-Factor. Сотні людей у залі, мільйони біля екранів телевізорів. На сцені гурт «Діти капітана Гранта», яким опікується відомий репер Серега. Тисячі прихильниць із завмиранням серця ловлять кожен рух, кожен погляд і звук артистів. І жодній навіть на думку не спадає, що серце фронтмена гурту Євгена Турчинова от уже 6 років не може загоїти рану. Співака залишила дівчина, якій він присвятив десятки пісень і віддав найголовніше – своє серце. Але Марія його не прийняла. Це така болезнь, тут безсильні врачі якісь, і сам себе, тобто ти не задавиш. Та якщо це іскреннє твоє природне якесь побуждення, то а як з цим можна боротися? Разве це твої якісь таблетки? Щоразу Євген виходив на сцену X-Factor та виконував чужі пісні про кохання. У кожній виливаючи власний біль. А серце, що бентежно стукотіло, здавалося, от-от вистрибне з грудей. Бо Турчинов знав, та, про котру він співає цієї миті в обіймах іншого. Неможливо написати пісню просто так. Ну, тобто, це якісь чувства, це твої мислі, твої переживання, от виложені в формі пісні. Євген співав завжди. Саме любов до музики 6 років тому привела його на один із концертів у стінах рідного Харківського аграрного університету. 20-річний музикант був справжньою місцевою зіркою. Жодне свято не обходилося без нього та його гурту «Літо». Того вечора виступ вийшов на славу. Парубок уже збирався додому, коли раптом почув дівочий голос. Чоловік так пів, що у мене мурашки по кожі, а це головний показатель взагалі любої емоції. Це не було кохання з першого погляду. Це було кохання з першого акорду. Тому, коли гурт «Літо» став шукати солістку, Євген, не вагаючись, набрав Марії номер телефону. А вона не відмовилася, адже це був шанс зробити співочу кар'єру, про яку мріяла з дитинства. Тоді Турчинов і гадки не мав, що пропонуючи дівчині роботу, а він підписує собі вирок. У нас було багато репетицій, ми довго репетували, тобто допоздна. І от це, мабуть, все і дало розвиття відношення жінки до мене. Тобто він мене узнав ближче і зрозумів, що я йому цікава і не тільки як виконавець і як певиця, а як дівчина. Коли бачиш людину, у тебе починає отоплення працювати, починає серце битися в 2 рази чаще. І одразу вже полізли якісь перші пісні. У своїх піснях Євген виливав те, у чому боявся зізнатися. Марія стала для нього не просто колегою. Чоловік намагався угамувати свої почуття. Він змушував себе не думати про неї, але ж серцю не накажеш. Це, знаєш, як озаріння, коли от у когось з мудреців було сказано, хочеш знайти правду, присмотрись ближньому своєму, тобто розсмотриш у нього, в ньому розсмотриш свою істину. І от як-то от воно так от клац і включило. Турчинов брав до рук гітару, іначе божевільний невпинно грав. Пальці перебирали струни, а слова самі злітали з вуст. Коли ж музикант нарешті наважився розповісти Марії про свої почуття, сталося дещо геть несподіване. На репетицію дівчина прийшла, тримаючи за руку молодого чоловіка, якого представила колегам як свого коханого. Гітара ледь не вислузнула Євгенові з рук. Обіда, може бути, як не рівність. Просто рівність, я не склонен к рівності чоловік, я все прекрасно розумію. Я дуже тоскував, грубо говоря, тут, буквально кожна хвилина житті, тобто, і направлена була іменно в сторону Маші. Наступні кілька ночей Турчинов не міг заснути. Він боявся побачити у вісні Марію, але ще більше боявся побачити її з іншим чоловіком. І тоді він писав. Біль рядками слів лягав на білій аркуші. А зранку Євген приносив ці тексти на репетиції. І Марія, гадки не маючи, кому вони присвячені, їх співала. Хто знає, скільки би ще дівчина не здогадувалася, що стала головною героїною цих пісень, якби не конкурс в Умані, де Євген та Марія вибороли перемогу. Думаю, що далі робити? Ну, отак от і жити, там, бородіть, сидіти і все. Думаю, два пальця загадав, признаюсь в любві і не признаюсь в любві. Я показую, говорю, вибери якийсь з цих 2 пальців. Ну, от вона указала на той, в якому мені було заплановано признатися. Я признався в любві. Написав на листочці. Что я люблю, что хочу быть вместе. Я не знала, что ответить. Я Женьку очень уважаю и люблю, но люблю не той любовью, которой бы он хотел. То есть я его люблю как друга, как брата. Після повернення до Харкова гурт «Літо» через протиріччя розпався. Євген та Марія бачилися рідше. Турчинов пішов співати по ресторанах.
але дівчина не йшла йому з голови. Незабаром музикант познайомився з Євгеном Приходьком та Антоном Челібі. І вже утрьох вони гастролювали курортними містами. Саме робота врятувала молодого чоловіка від думок про Машу. І лише страшна звістка про смерть найріднішої людини, мами, змусила його тоді забути про все. Приїхав додому, похорони, все, і Маша, ну всі були близькі друзі, і Маша одна з перших приїхала. Ну, я на той момент дуже травмований був, я як-то к тому не придав більшого значення, хоча потім я вже почув, що люди, ну, вона дійсно переживала, дійсно. Не був в гіпнозі. Оговтавшись після трагедії, Євген часто брав до рук мобільний і телефонував Марії. А коли вона не відповідала, надсилав їй СМС. Тобто він постійно писав, постійно, ну, напоминав і говорив про те, що любить. Конечно, ждал я ответа. Я очень ждал ответа на СМС. Очень часто никак не отвечала, потому что я не знала, что ответить. Я не хотела затягивать, не хотела давать никаких надежд. Хто знає, чим би усе скінчилося, якби не Антон Челебі та Євген Приходько. У трьох хлопці створили гурт «Діти капітана Гранта», якому згодом судилося вийти на сцену найграндіознішого шоу України «Х-фактор». One, two, three, вот это чувство любовь, которое у них было, оно, конечно, давало такой свой оттенок вообще в окружающей среде нашей музыкальной. Але наразі до шоу залишався майже рік. І тоді сталося дещо неочікуване. Того літа хлопці знову виступали у курортному містечку. Ніщо не віщувало прикрості, допоки Турчинов знову не взявся за мобільний. Последний откровенный СМС, мы еще на море работали в ресторане, я прислал, говорю, там сессию сдашь, приезжай, у нас тут, ну, классно, море рядом, веселая компаха, отдохнешь, там тут попоешь, тем более у нас там, если попрактиковаться. Вот она что-то ответила тогда, вот не помню, честно, что, ну что, мол, Жень, мне замуж пора, то есть думаю, о... Впал в такую, ну, в состояние отчаяния, глубокую... Вообще глубокое одиночество. То есть я вообще уехал, повыключал телефон и очень сильно подружился со спиртным. То есть такой был противный момент в жизни. Євген тижнями не виходив з дому. Замкнувся у собі і не підпускав до себе ані друзів, ані близьких. Йому снилася Марія біля вівтаря з іншим. Її біла сукня та щаслива усмішка. Саме у той скрутний час Євген почув про кастинг до наймасштабнішого шоу планети, яке стартувало в Україні на телеканалі СТБ. Діти капітана Гранта, Євген Турчинов, Антон Челебі та Євген Приходько прийшли на кастинг. Хлопцям і на думку не спадало, як зміниться шоу їхнє життя. Та коли ти, ну теж як улетів в іншу країну. Ти влетів, всі проблеми залишились вдома. Вони залишилися, але не вдома. А ти тут зараз. От переломний момент, коли я почав розуміти, що важливо, що відбувається сьогодні і зараз, а не те, що буде завтра. Хлопці блискуче долали тур за туром. І коли виступаючи у шоу, Євген зрозумів, що нарешті перестав думати про Марію, сталося неймовірне. Із телефонного дзвінка друзів він дізнався, що тиждень тому дівчина скасувала весілля і розсталася з нареченим. Тож Євген нарешті отримав усе – популярність, визнання, любов фанаток. А головне – такий вистражданий шанс бути поруч з коханою. І вдруге, запевняє співак, такого шансу він не втрачатиме. Адже зараз, як ніколи у житті, Євген рішуче налаштований стати щасливим. Я хазяїн своєї житті, але я не хазяїн ситуації. Якщо це дійсно суждено, то неважно, навіть якщо буду я в Новій Зеландії, то я обов'язково там свою зустрічу, якщо це судьба. А от найяскравіший виступ нашого героя, присвячений саме коханій дівчині, дивіться далі. І нехай це буде нашим подарунком усім жінкам. Пульс, и надо жить. Я мой
больше не вернусь. А может, я с тобой останусь. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Останусь снегом на щеке, останусь светом.